Політика є на телеканалі Рада. Панове, вітаю всіх, хто до нас долучився. Ми продовжуємо наш політичний ефір. І у фокусі нашої уваги Кримська платформа, установчий саміт якої має відбутися 23 серпня. Представляю вам свого гостя. Це Ілія Куса, аналітик Українського інституту майбутнього. Пане Ілія, вітаю вас. Вітаю. Ілія, 23 серпня відбувається установчий саміт. Вже підтвердили свою присутність 44 делегати з інших держав, і з них 14 – це президенти. Президенти таких країн, як Латвія, Естонія, Молдова, Румунія і ще ряд. З США приїде представник, це міністр транспорту. І мене цікавить, Ілія, тут наступне. Що головне, хто приїде? Чи все-таки присутність відповідної держави? Ну, присутність важлива. Тобто, скажімо так, присутність краще, ніж відсутність взагалі. Але дійсно, хто приїде, це теж не менш важливо, оскільки це відображає рівень дипломатичної присутності. Тобто рівень міністра – це одне, рівень там навіть міністра закордонних справ – це інший рівень. Рівень президента – це, звісно, набагато вище. І таким чином країни, як правило, дають зрозуміти, наскільки важлива та чи інша тема, чи той чи інший захід для них. Тобто це важливо там на рівні президента. Тобто найвищий рівень присутності – це рівень глав держав, Називаємо це так. Не всюди є президенти, глав держав і глав урядів. Ну про що це свідчить, що з боку США приїжджає міністр транспорту? Ну, про те, що вони не вважають для себе, цей захід настільки важливим, щоб цим займався особисто президент. Тобто це не президентське питання поки що. Тобто вони, це не означає, що їм байдуже там на Крим, і вони там не хочуть цим займатися. Це просто означає, що в них купа інших питань, і Кримська платформа, проведення Кримської платформи, Це не настільки для них важливий захід, що президент Байден чи віце-президент Камала Харріс, чи навіть Ентоні Блінкен ще раз їхали в Європу особисто, лише в Україну заради цього. Тобто для них це не так важливо. Ну, самі організатори і багато з експертів кажуть про те, що даний саміт він дозволить повернути питання Криму на міжнародну арену. І взагалі це дуже потужний масштабний захід ще з часів самої незалежності, що питання Криму так високо ще не підіймалося. Це правда. Так високо воно ще не підіймалося. І так само правда, я погоджуся, частково погоджуся з тезою про те, що так, питання Криму вперше за багато років, ну за 7 років, по суті, буде піднято на міжнародному рівні. Але я не впевнений, наскільки цей захід автоматично призведе до того, що це питання будуть серйозно обговорювати. Особливо з Росією. Тобто сам саміт, він є дуже важливим з погляду політичного символізму, бо дійсно давно треба було поговорити про Крим серйозно, на міжнародному рівні Україна мала це ініціювати. І дуже важливий з погляду потужності дипломатичного заходу. Але в практичному сенсі, на мою думку, він мало що змінить. Ну про що будуть говорити під час Кримської платформи? Про те, про деокупацію, про невизнання тамтешньої російської влади, про реінтеграцію безпечну Криму, а також про відновлення прав кримського татарського народу. Зокрема, наша країна вже зробила один крок, один з кроків – це закон про корінні народи. Будуть говорити про те, про що ми говоримо 7 років. Тобто це яка Росія погана, як Крим – це Україна, як ми його повернемо колись. І як країни, які приїдуть можливо, на саміт. Тут вже не просто як колись ми повернемо, а конкретні шляхи будуть вже розроблені. По-перше, в принаймні описі саміту Кримської платформи, в цілях, які там ставили і які були озвучені представниками української влади, я не побачив вимірюваних цілей. Однак це перша зустріч, це установчий саміт, на якому зберуться всі делегати, ухвалять відповідний меморандум, до якого зможуть згодом долучитися інші держави, які не змогли прибути 23 серпня. Так, так і буде, але просто я до того, що там немає ніяких цифр і дат, і я думаю, їх не буде, тому що звідки ви знаєте, коли відбудеться деокупація Криму? Вона ж залежить не лише від бажання України або від колективного бажання учасників Кримської платформи. Вона залежить від дуже великої кількості факторів, від Росії, від внутрішньої ситуації в Росії, від міжнародної кон'юнктури. Відповідно, я тому і кажу колись, тому ми не знаємо коли, і ми не знаємо, як це буде відбуватися. І Кримська платформа в цьому плані не змінить ситуацію сама по собі. Тобто, ну, тому я й кажу, що в практичному сенсі, тобто я сумніваюся, що Кримська платформа
призведе до того, що, наприклад, Росія візьме і почне з іншими країнами обговорювати ситуацію в Криму. Вони ж навіть до сьогоднішнього дня вони навіть обговорювати це питання не хочуть. Для них це питання закрите, тобто це не Донбас. Як ви вважаєте, да, після 23 серпня вони змінять свою поведінку? Ні, абсолютно ні. Я думаю, що їм взагалі насправді байдуже, що тут буде відбуватися. В цьому ж і проблема. Тобто, як би ми не хотіли, але ну, російський фактор він сильний. Тобто, без Росії якось змінити ситуацію навколо Криму, ну я маю на увазі без Росії, без її участі або без впливу на Росію, тобто нічого не вийде. Те, що з інших країн приїдуть не президенти, не прем'єр-міністри, а так представники уряду та окремих міністерств, це сигнал про те, що це наше питання внутрішнє і біль наша, яку маємо вирішувати ми? Ну, це завжди так було і буде. І треба прийняти за... Ну, це треба просто прийняти за належне те, що це завжди буде наш біль. Угу. Завжди. І не треба... А, ну, просто різні країни по-різному там представляють. Я ж не знаю, там, які були причини. Може, в когось часу не було і відправили там представника уряду, а не прем'єр-міністра. Може, хтось вирішив знову таки, як Сполучені Штати, можливо, що там, ну, це перший саміт, вони там не дуже глибоко в цьому питанні купаються і відповідно відправлять там просто представника, наприклад, міністра або там держсекретаря, от, як Норвегія відправляє держсекретаря МЗС, не міністра закордонних справ. Ну, можливо, для них просто це, ну, треба ж бути присутнім, але при цьому в них там немає часу чи немає потреби зараз на дуже високому рівні брати участь в цьому заході. Президент нещодавно заявив у своєму інтерв'ю, що необхідно бити у дзвін. Кримська платформа саме є тим дзвоном, який необхідно починати бити, аби світ почув. Тоді чому, пане Ілля, нам дорікають, що ми недостатньо говоримо, ми недостатньо піднімаємо дане питання? Ось, будь ласка, є така нагода. Ну от вперше ми нарешті піднімемо. Це просто треба було робити раніше. Бо, на жаль, питання Криму і Донбасу в 2014-2015 роках були розділені. І це, звісно, було погано. Оце російська сторона так розділила. Звісно, їм же було вигідно. Їм було вигідно закрити питання Криму, і тому вони сказали, давайте говорити про Донбас. Будемо говорити про Донбас, Крим закрите, а от Донбас, будь ласка. І це була їхня тактика з самого початку. Тобто розколоти ці питання, хоча ці два питання, це ж частина одного і того конфлікту між Україною і Росією. Вони їх розділили, і відповідно ми 7 років про Крим ну, рідко говорили на такому рівні. Ми говорили про кримських татар, про політичних в'язнів, про обшуки, про те, як там порушуються права людини, піднімали це на різних майданчиках, але от такого рівня дзвону, як сказав президент, не було. І ну, дуже добре, що він зараз є. Тобто я ж тому і кажу, що з політичного погляду Кримська платформа – це крута історія. А така ж історія можлива з Донбасом? І чи необхідна вона? Ні, я думаю, вона прям... Ні, ну, можемо зробити все, що завгодно, але як і з питанням Кримської платформи, так і з питанням Донбасу, ключове питання – навіщо це робити? З якою метою? Угу. Ну, аби привернути увагу світу. Увага світу прикута до ситуації в Україні, це я точно кажу. Якщо геть нічого не робити, як, ну, ні, ну, так просто, це ж, ви розумієте, що тут, ну, це великі заходи, на які виділяються в тому числі, я так розумію, і бюджетні гроші, чи лише бюджетні гроші, я не знаю, виділяються гроші, ресурси, енергія витрачається, кадри. Це дуже серйозна штука, яку готують там, ну, півроку, рік можуть готувати. І не можна просто їх ну, організовувати заради організації. Я розумію. Тобто це тому, що це тоді імітація. Експіріанси такі. Да, ну це тоді імітація. Це тоді, знаєте, як семінари. Ми збираємося на кружки, де там обговорюємо різні проблеми. Ну, тобто тут цього не потрібно робити. Тому якщо такі заходи на а тим більше, коли ми очікуємо високого представництва великих країн, і не лише великих, а взагалі ну, великої кількості країн, тоді ну, потрібно чітко розуміти, навіщо, тобто яка у нас кінцева мета цього всього. Яку стратегічну задачу ми, наприклад, вирішуємо самітом Кримської платформи чи самітом Донбаської платформи чи якоїсь іншої. От, на жаль, до речі, от в цьому питанні по Кримській платформі, от, ну, в мене особисто от, не склалося враження, що є відповідь чітка на це питання. Да? Тобто, яку стратегічну задачу ми Кримською платформою вирішуємо, окрім як привертаємо увагу до питання Криму. Тоді чи склався у вас пазл з приводу 22 серпня, коли приїде Ангела Меркель? Так, тут чітко, ви маєте на увазі, навіщо вона приїжджає? Угу.
Ні, які будуть результати зустрічі? Я не знаю, які будуть. Я не знаю, які будуть результати зустрічі. Треба вже почекати її. Я точно можу сказати, чому вона приїжджає, на мою думку. Тобто, це три теми, скоріш за все, будуть обговорюватися. Перша — це енергетична безпека, Північний потік 2. Німеччина буде говорити з українським керівництвом про те, як компенсувати Україні Північний потік 2, його добудову. І як Україну включити в енергетичні проекти Європи, щоб це компенсувало і перекрило негатив від Північного потоку. Ну і будуть вирішуватися питання транзиту газу після 2024 року. В Німеччині через це призначили спеціального уповноваженого з цього питання. Друге питання – це Донбас. Судячи з того, що Меркель їде спершу в Москву, потім в Київ, скоріш за все, знову будуть піднімати питання, як відновити Мінськ. Так, як відновити переговори, як вийти з цієї стагнації, з цього глухого кута, куди ми зайшли. Знову будуть піднімати питання і схиляти і Україну, і росіян до пошуку якогось компромісу на базі Німеччина Мінських угод. Німеччина буде схиляти і росіян, і нашу сторону. Звісно, так. Їм дуже важливо, європейцям, і Франції, і Німеччині дуже важливо якось не давати цьому процесу заглохнути. Їм дуже важливо показувати прогрес в регулюванні. Кому важливо показувати Європі прогрес? Німеччині і Франції. Угу. Тобто вони відповідальні за цей напрямок, вони є головними посередниками. Крім того, вони доволі ревниво ставляться до спроб Сполучених Штатів долучитися до процесу, вони хочуть залишитися там домінуючими посередниками. І я так розумію, ще є такий політичний момент. Ангела Меркель під завершення своєї епохи, каденції хоче хоча б десь знайти хоч щось, хоч якийсь крок, щоб зробили назустріч переговорам, і щоб це позитивно вплинуло як на, я так розумію, результати її партії на виборах восени, ну і щоб передати своєму наступнику не стратегічний глухий кут, а хоч якусь динаміку в цьому процесі. Тим більше, що коли Зеленський був у Німеччині, там же не просто так почали знову піднімати питання формули Штайнмайера і імплементації в українське законодавство і плану кластерів. Я думаю, що якраз оці два моменти знову будуть вмовляти Україну якось повернутися до цих тем. Угу. І третій блок – це відносини Німеччини України в принципі. Тобто, які вони мають бути. Тому що у нас дійсно останнім часом відносини з Берліном трохи погіршилися. Через історію з Північним потоком, через запрошення Німеччиною Путіна на саміт ЄС, який вони намагалися там запросити його, але не вийшло. І через відмову Німеччини постачати озброєння Україні, теж була така весною така ідея в Україні. Тобто є розчарування серед українців Німеччиною. Багато хто вважає, що Німеччина нібито грає на боці Росії, хоча це неправда. І я думаю, що Меркель також хоче перед виборами, перед тим, як вона піде, стабілізувати це питання і пом'якшити оці тертя, які у нас виникли. Ілія, ви згадали про Сполучені Штати Америки, про те, що вони ревно відносяться, до них ревно відносяться, що вони намагаються втрутитися у наше питання. У світлі останніх подій, які в Афганістані, з політикою США у цьому питанні, що нам, на що нам варто сподіватися, чи не варто, що, як ви взагалі бачите цю історію, і як на це реагує Росія та Китай? Ситуація в Афганістані показала, що Сполучені Штати припиняють політику вічних партнерств і переходять до політики постійних інтересів. Тобто, по великому рахунку, вони підводять риску під цією політикою 20-річною, 30-річною навіть, глобалістською, коли вони намагалися займатися національним будівництвом. Тобто вони намагалися різним країнам допомогти побудувати їх, і у них там інституції різні, вкладали в це гроші і так далі. Цього вже не буде, оскільки фіаско з Афганістаном показало, що це не працює. І зараз американці навіть не хочуть цим займатися, бо у них купа своїх проблем внутрішньополітичних, внутрішньоекономічних. На це потрібні ресурси, і виділяти гроші на інші проекти, особливо якщо ці проекти неефективні, вони не будуть. Україну це насамперед безпосередньо стосується, тому що ми теж є от таким проектом, щодо якого у Сполучених Штатів є свої застереження. Тому що дійсно є і критика з боку Штатів, яка вже не перший рік звучить, щодо того, що в Україні повільно впроваджуються реформи, не борються достатньо з корупцією
і так далі, і так далі. І відповідно після Афганістану, ну, власне, це було помітно ще коли інавгурація Байдена відбулася, коли Байден прийшов до влади, що Сполучені Штати стали більш жорсткі в своїй риториці. Тобто, ну, немає вже оцього там авансом допоможемо, от ось вам допомога просто так. Тепер за кожну якусь, за кожну там елемент допомоги, який ми хочемо, американці будуть вимагати щось конкретне. Тобто, конкретно доведіть, що ви ефективні. Якщо доведете, будь ласка, тоді можемо говорити далі. І для України це складно, тому що потрібно розмовляти з американцями вже конкретними справами, і у нас є ризик того, що американці теж можуть, ну, не так кинути нас, але втратити інтерес до України, як вони втратили інтерес до Афганістану. І, ну, для нас це ризик, тому що Україна в своїй зовнішній політиці робить однозначну і основну ставку на Сполучені Штати, саме на Сполучені Штати. Ми повертаємось до того, коли нам всі радили, що необхідно зосереджуватися на внутрішній підтримці і нарощувати внутрішню силу. Ну, виходить так. Сподіватися лише на силу назовні. Афганістан не просто показує, що це так, він показує, що в цьому успіх. Тобто, якщо всередині країни є мотивація щось робити, є організація для цього, вона перемагає, як таліби. Талібан переміг, тому що в них була мотивація воювати конкретна, і в них була організація дуже сильна всередині. І вони перемогли армію, яка чисельно їх, ну, їх чисельно було набагато більше, але в цієї армії афганської не було мотивації воювати за уряд. Вони були деморалізовані, і, ну, корупція теж якби негативно на це вплинула. Тобто вони не побудували сильних інститутів, і відповідно ця влада, коли настав час X, ця влада просто впала. Це ситуація показує Україні, що дійсно треба сподіватися на себе в першу чергу, а потім вже на іноземних партнерів, які можуть там в чомусь допомогти, в чомусь не можуть. І тут для нас дуже важливий урок, що не потрібно сліпо робити ставку і передавати якісь свої функції, які держава має виконувати, якимось іноземним партнерам, Сполученим Штатам, Європі чи там кому завгодно. Почула вас, пане Ілля. Дякуємо за те, що ви були з нами. Ілля Куса, аналітик Українського інституту майбутнього, був з нами в ефірі «Політика ЄЄ». А вам, друзі, дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами, аби бути у курсі політичного життя держави. Побачимося.